Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 12 студентів військового коледжу в Збаражі госпіталізували в Збаразьку лікарню з харчовим отруєнням. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, повідомлення про отруєння надійшло в швидку в 14 хвилин на першу ночі. Керівник закладу Вадим Ластовицький повідомив, що медиків викликав черговий через те, що у студентів були симптоми отруєння. За його словами, причина отруєння невідома. Сьогодні на сесії облради обговорюватимуть те, що санаторій Медобори поблизу Микулинців розглядають як один із закладів, в який можуть розмістити евакуйованих з Китаю людей. Про це повідомив голова Віктор Овчарук. Нагадаю, вчора близько 300 людей протестували в Микулинцях Теребовлянського району проти везення 98 евакуйованих з Китаю. Про це повідомив голова селищної ради Микулинців Петро Осіпчук. Правоохоронці нарахували 200 протестувальників, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За словами Петра Осіпчука, 20 лютого до санаторію Медобори, що в селі Конопківка біля Микулинців, можуть привезти евакуйованих з Китаю. Вони мають перебувати там на карантині 14 днів, про це він дізнався з новинного сайту Тернополя. Тому, каже Петро Осіпчук, скликав позачергову сесію селищної ради. Представник МОЗу Роман Колесник повідомив, що Медобори розглядається як один із 20 закладів, де можуть перебувати ці люди. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь повідомив, що офіційно підтвердження інформації, що евакуйовані з Китаю люди перебуватимуть в Медоборах, немає. За його словами, місце для карантину шукають у всіх областях України. Немає інформації про те, що евакуйованих з Китаю людей привезуть на Тернопільщину і в поліції, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Медичні заклади Тернополя не готові прийняти пацієнтів з підозрою на коронавірус. Про це повідомив під час брифінгу начальник міського відділу охорони здоров'я медичного забезпечення Василь Данчак. На нашій госпітальній базі визначено дві госпітальні бази. Це є інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Є боксовані бокси, боксовані приміщення, але їх є обмаль, і це розраховано фактично на окремі поодинокі випадки захворювання. Якщо мова буде йти про поширення, про спалах інфекції, ну це буде складно, і ми не маємо матеріально-технічної бази, щоб забезпечити допомогу таким хворим. Керівник лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповідає, інфекційне відділення розраховане на 55 ліжок. З них боксованих тільки 5. Ці боксовані палати, вони не відповідають тим вимогам, які є до цієї інфекції, до цього вірусу. Вимагається, щоб боксовані палати були вакуумного типу. Ми, на жаль, цього не маємо, і зробити це в найкоротші терміни не є реально. За словами Ярослава Чайківського, немає у відділенні і обладнання для лікування пацієнтів з підозрою на коронавірус. Ми неодноразово зверталися із листом на обласну державну адміністрацію. Тут в мене є вся моя переписка від січня місяця минулого року, коли в нас була напружена ситуація по захворюваності на кір. Але, на жаль, ці звернення залишилися повз увагою нашої влади. Тому ми можемо констатувати той факт, що інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги на сьогоднішній день не готово надавати медичну допомогу хворим із коронавірусом. Василь Данчак розповідає, на проведення протиепідемічних заходів міська рада планує виділити додаткові кошти. То будуть виділені додаткові кошти на закуплення систем індивідуального захисту, тобто спеціальних масків, масок, респіраторів, костюмів, щитків індивідуального захисту, а також на проведення кисню до боксованих палат інфекційного відділення і забезпечення необхідної ще матеріально-технічної бази. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На проведення протиепідемічних заходів у Тернополі з міського бюджету виділили майже 800 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.